Від Матея, Святого Євангелія, читання. Сказав Господь своїм учням: «Все передане мені моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий». Слава тобі, Господи, слава тобі. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Сьогодні ми розпочинаємо наші молебні до Христа Чоловіколюбця. І будемо молитися їх протягом місяця червня. Сьогодні є 1 червня, і це є день, Міжнародний день захисту дітей. День, в якому в особливий спосіб намагаємося, суспільство сучасне намагається поглянути на дитину і на її захист. У всі часи, коли відбуваються певні катаклізми, коли відбуваються певні зміни суспільні, найбільше через ці зміни потерпають найслабші. А це маленькі діти і дорослі, і старші люди вже, які є старшого віку. Якщо поглянути на життя кожного з нас, і кожен проаналізує своє життя, ми побачимо, що більшість наших страхів, більшість наших вже дорослих, дуже часто немочей, свої початки мали в дитинстві. Тоді, коли ми десь не могли реалізувати себе в тій чи інший момент, бо не отримали підтримки від оточуючих, або коли ми були недолюблені, або, радше сказати, недостатньо люблені своїми батьками, або, можливо, неправильно люблені своїми батьками. Фактично, саме в дитинстві закладаються оті, можемо так сказати, дуже часто фобії, які в дорослому віці заважають нам жити. Часто, вже ставши дорослими, людина мучиться і мордується через те, що колись в дитинстві не могла дати ради певним викликам. І тому ми стаємо тими втомленими і обтяженими. Сучасний світ, на перший погляд, виглядає, дуже захищає право дитини. Але це тільки на перший погляд. Тому що дуже часто сучасна цивілізація, яка не зовсім згідна на те, щоб Бог стояв на першому місці, дуже часто сучасна цивілізація в прагненні захистити дитину може позбавити дитину найбільш суттєвих елементів її життя. А саме – батьківської любові. Сучасна цивілізація, сучасний світ, найбільша проблема полягає в тому, що розмив чітке поняття, чим є сім'я, чим є родина. Оці різноманітні гендерні ідеології, які сьогодні наповнюють наше щоденне життя, фактично, в своїй основі руйнують право дитини на нормальну сім'ю – тата і маму. Двох люблячих людей, які
ті даруй свою любов цій дитині. Напевно, потрібно би було покликати якогось доброго психотерапевта з добрим досвідом лікування. Він би міг розказати нам багато цікавих речей щодо того, як сучасний світ руйнує дитячу психіку. Але найбільша руйнація дитячої психіки, власне, полягає в недолюбленості. Коли незрілість батька чи матері, коли розлучення подружжя, коли егоїзм людей, які за всяку ціну хочуть мати дитину. Фактично, дуже часто саме ці речі сприймають дитину, немовби як власність. Це дуже добре показала нам ця ситуація з коронавірусом, коли десь два тижні тому чи тиждень тому вийшла інформація в Україні про те, що понад 50, здається, чи 60 маленьких новонароджених дітей від сурогатних матерів очікують на те, що їх заберуть, так би мовити, батькам, з матеріалу яких була зачата ця дитина. В сучасному світі людина стала товаром. Саме так. У цьому світі, який кричить на весь повсюди про свободу, про гідність. Але треба визнати, що без Бога людина дичіє. Без Бога суспільство стає в своїх законах диким. Не раз читаючи підручник з історії середньої школи про рабство і работоргівлю, завжди дивувався, ну як так могло бути? Але дивлячись на сучасні тенденції відношення до людини, до дитини, розумієш, що сучасний вид работоргівлі фактично розвинувся і процвітає. Звичайно, що ніхто не буде це називати цим словом. Мене, напевно, могли би зараз звинуватити, що я викривлюю цю дійсність. Звичайно, все робиться в благо любові, в благо свободи і тому подібне. Але, як то кажуть, диявол завжди криється у малих речах. Сьогодні Ісус каже, «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я облегшу вас». Наші діти – це є наша радість. Так часами вони змушують нас потерпіти. Так, часами вони змушують нас навіть заплакати. Коли вони маленькі, ми журимося, щоб вони не впали і не розбили собі носа. Коли вони дорослі, ми боїмося, щоб вони також не впали і не поламали собі долю. Наш батьківський страх за долю своїх, за життя і долю своїх дітей – це є прояв фактично нашої любові. Однак, важливо завжди пам'ятати, що наші діти – це дарунок від Господа. Ми прийняли цей дарунок. Ми несемо цей дарунок протягом свого життя. Ми вкладаємо в цей Божий дар наших дітей свою любов. Але це завжди Божий дарунок. І тому маємо молитися за своїх дітей, за те, щоб вони у сучасному світі, який далі прямує і йде допереду, вміли, дивлячись на наш приклад, приклад батьків, вміли будувати свої стосунки. Найперше з Господом Богом, живі стосунки з живим Богом, особою. І вміли будувати свої стосунки з тими людьми, які є поряд з нами. Бо саме від цього залежить, яке суспільство буде існувати за 10, 20 чи 50 років. Саме від цього залежить те, якою буде людина. Чи вона буде зростати в Бозі, чи вона навпаки здичавіє без Бога.
Ісус каже: «Візьміть моє ярмо і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і знайдете полегшу душам вашим». Батьківство – це також одне із ярм Бога. Адже Бог яким? Батьком. Ми кажемо в молитві, головній молитві, яку Ісус, Господь, навчив нас, своїх учнів – Отче. Тому батьківство є елементом Божим. Тому батьківство – це ярмо Боже. Ісус каже: «Візьміть моє ярмо і навчіться від мене». І тоді, напевно, у цьому ярмі батьківства знайдемо полегшу душам нашим. Чому? Бо любов лікує. Любов взаємна батьків і дітей. Любов освячена самим Богом і Його любов'ю та Його благословенням. Амінь. Слава Ісусу Христу!